Перенесли нашого Любчика на 20 з копійками років назад, і дитинка собі гарно зранку спить. Спить дитинка, як Любчик спав? Мамо. Він ще там любив в сні говорити. Так, він спав, спав, солодко спав, і сонечко засвітило віконечко, і прокинувся, прокинувся. Так, помахав всім. Потягнув ручки, ножки потягнув, попозіхав трошки, так. І оплески, оплески нашому Любчику. Дуже маленький, дуже маленький, любив довго поспати, так. І побіг Любчик на ранкову зарядку. Вибігає з хати, відкриває двері, пух, відкрив двері. І побіг 2 кілометри кругом, кругом хати. Біжить, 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 біжить. Один бік. Другий бік, так, зупинився і робить 10 присідань. 1, 2, 3, 4, 5, веселіше, 6, 7, 8, 9, 10, молодець. Права рука вверх, ліва вниз, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, він якийсь акробат, напевно. Так. Тепер ножнички, ножнички, ручками ножнички. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Мухи, мухи відганяє, так? Молодець, оплески, оплески нашому Любчикові. І біжить до хати на ранішні водні процедури. Відкриває ванну кімнату. Так. Відкручує краник. Пробує, чи тепленька водичка, тепленька. Миличко, миличко. Чистить зубки, кози виганяє з носа, немає, каже, так, миє ручки милом, так, закручує краник і витирається, витирається рушничком, так, гарно, він дуже любив чистоту, виходить з ванної кімнати і як справжній мужчина має перевірити, що має перевірити, чи не забув засунути шарінку. Не забув. Так. І Любчик вже проголодався, йде до кухні на сніданок. На сніданок. Оплески, оплески. Вітаємо, вітаємо. І Любчик дуже любив солодке. Любив солодке. Гамає ложечкою, гамає тортик. Тортик. Ще з ложечкою йому не дуже получалося, та ну його та ложечка їж ручками, так, о, помаленько, о, так, і голодний, бідний, ой, зараз його повитираю. Дайте йому запити щось трошки. Зараз, зараз. Усі затамили. Тортика досить, зараз. Мало тортика, хочеш ще? Не можна, бо будуть елестики. Не можна. Так, ще витирається. Витирається. От тут же точно кози треба з носа виганяти, правда? І тортик. Так, Любчик витирається. Він ще не тільки любив солодкі, він ще любив фрукти їсти. Так, по деревах трошки полазити, так? Фрукти, любить яблучко. О! Хурму, так? Росла хурма вдома? Кудись. Прошу? Вазонку росла. Вазонку росла хурма, бачите? Всі вазонки вдома поїхали. То був такий збитошний трошки. Оплески, оплески. Так, і то все діло треба запити. Запити коктейль. О, тепер такий великий стаканчик, йо. Ого, аварія. Оплески, оплески. Добрий коктейльчик? Недобрий? Як недобрий? Так, оплески нашому Любчику. Дружка і дружба, переносимо його в сьогоднішній час. Well,
ту людину. Вона теж хоче пляцка.